Всім привіт, дорогі друзі, Mercedes OM642. У даному випадку він прийшов нам на реставрацію постелі колінічного вала. Було провернутих дві колінних шейки. І нам прийшлось робити вкладач вставку. Ми замінили два бугеля. Під, виходить, як, бугеля в основі, бугель спланірували і постель розточили. А під вкладач вставку ми спочатку робили розточку, точили вкладач вставку, вставляли, фрезерували, потім вже прижимали бугель, вкладач вставку розтачували. І таким способом ми вже, виходить, зробили постіль. Деякі моменти, як це робилося, я вам ставлю відео, але це все ми не знімали, бо просто не встигали. В даному випадку вкладач вставка у нас шифтується на одному шифтові і впирається в бугель. Шифт нам дає те, що ми, виходить, вкладач вставки помітили. Один шифт чуть нижче, другий чуть вище. І ці дві вкладач вставки місцями замінити не можна. Це нам дає те, що при зборці їх не перепутують місцями, і буде все чітко. Останні дві шейки у нас в розмірі. Тепер дивіться, який момент. Одна шейка у нас в розмірі все чітко було, ми її поправили там, мінусували там сотку. Друга опора була в мінусі, і ці дві опори були в хлам. Для цього ми клієнтові сказали, що він нам привіз кришку. Кришку, в якій стоїть сальник колінічного вала. Ну, вже від сальника колінічного вала ми обкатували, вставляли сюди бочонок. І бурштангою ми розтачували одну, другу, третю опору. Четверта у нас була в розмірі. Тобто тут у нас бочонок і тут бочонок. І ми вже так розтачували три опори, а четверту вже потім просто поправили, щоб було все чітко. Всі опори у нас в осі. По постелі у нас розмір завозки такий, як повинен бути. Основний такий момент з нюансів. Тут болти на Мерседесі завжди йдуть одноразові. Такий комплект болтів приблизно в районі 100 доларів коштує. І ми затягнули постіль ми зробили, розточили. Тепер ці болти йдуть в металолом, клієнт купує нові болти, і на нових болтах він збирає постіль. В даному випадку зараз все зажато. Для того ми віддаємо клієнту блок, тобто просто бугеля наживили. І клієнт ці болти викидає і купує за 100 доларів нові болти, на яких буде збирати постіль. Тільки тоді все в нього буде служити. Якщо збере на цих болтах, невідомо, скільки цей блок зможе проїздити. Ось один комплект болтів старих, там другий. Це у нас бугель. Клієнт нам давав на вибір. Тобто у нас було два бугеля кончених, потім клієнт нам привіз бугеля, щоб ми замість тих кончених тут зробили постіль. Чим класно робити постіль, коли бугель замінили, під вкладач вставку ми розточили, і наша вкладач вставка впирається в наш бугель. Ну і плюс шифт для того, щоб вона не зміщалась при самій зборці. Ну і таке питання мені задавали. А вкладач вставки, чому ви не шифтуєте, ви не боїтеся, що ви зберете мотор і вкладач вставка з'їде вліво чи вправо? Дивіться, вкладач вставка наша виступає над плоскостю блока по 3 сотки на сторону, там 2-3 сотки на сторону. І коли ми збираємо, якщо вкладач вставку ми неправильно поставили, тільки тоді там вона, ну, буде смішана в сторону. А при зборці, якщо ми виставили, поставили колінвал і прижали бугелем, наша вкладач вставка не зміщається. Але все одно ми ставимо shift. Shift нам дає те, що вкладач вставки не попутаєш місцями, бо шифти на різній висоті. Далі по блокові зробили планіровку блока з однієї сторони і з другої, ну і йорш по циліндрам. Ну, вкладачі і шліфували колінвал 0,25, бо колінвал був застуканий, його рихтанули і шліфанули. В принципі, ось така робота. Щось змінюється, бути в гурті, вулиця зміни в складі, і музиканти, мушені паралельно.